Їздити Львовом стало ще складніше. Відсьогодні на ремонт закрили частину вулиці Богданівської. Це у Личаківському районі. Рух транспорту від провулку Старознесенська до Кривчицької дороги є тимчасово заборонений. У департаменті житлового господарства та інфраструктури обіцяють, відкриють вулицю через 1,5 місяці 31 травня. Втім, місцеві скаржаться на неприємний запах, адже каналізаційний колектор для промислових нечистот на цій ділянці намагаються замінити вже понад місяць. Не може ніяк там діть, подивіться, під'єднати. А тут і ніхто не думає, може дитина йде, може хто. І воно, ідіть, воно там так тече і так, вибачте мені, смердить.